Доброго дня. Ми багатодітна родина. До початку війни проживали в Одесі. З початку війни були змушені переїхати до батьків в село, так як поруч з нашим будинком знаходилось багато воєнних об'єктів та аеропорт, які в перші дні почали обстрілювати. По цьому ми покинули свою домівку і переїхали в село до батьків.